Безкоштовну стоматологію для жителів Тернопільщини відкрили на базі медуніверситету. І розповість нам про це детально завідувач стоматологічного відділення Щерба Віталій медичному університету. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Давайте ми з вами почнемо з такого запитання. Чи справді взагалі у тернополян з'явилась можливість безкоштовно полікувати зуби? Ну, справді, дійсно, наскільки це звучить нереалістично. Фантастично, що, власне, стоматологія може бути безкоштовною. Але це можливість з'явилась. Тобто тернополяни будуть мати можливість прийти до нас. Пройти через реєстратуру, тобто зареєструватися і отримати кваліфіковану якісну медичну допомогу. То це буде або огляд, консультація лікаря, або якісь лікування каріесу, наприклад, або тканин пардон. Ну, взагалі ми можемо надавати такі комплексні допомогу стоматологічну. В чому це полягає суть цієї безкоштовної допомоги? Тобто пацієнт, коли приходить до нас, йому більше вже нікуди не придеться звертатися. Тобто у нас все є на місці. Прийшов пацієнт з якоюсь невеличкою проблемою, типу консультації. Прошу, пройдіть в такий кабінет, вас проконсультує лікар такий-то. Якщо більш якісь детальніше, типу лікування, більш ґрунтовніше лікування потрібно, тобто він у нас на базі може пройти додаткові методи дослідження, зробити певні лабораторні діагностику і, відповідно, вже поставити остаточний діагноз і провести якесь якісне лікування. Чи який буде штат, власне, в цій установі? Скільки буде працювати лікарів і чи будуть залучені студенти? Ну, наразі у нас взагалі працюють всі викладачі нашої стоматології, тобто стоматологічного факультету. Взагалі було на меті створення, навіщо взагалі створювався цей стоматологічний відділ, почнемо з того. Для того, щоб перша задача – це було забезпечити лікувальним навантаженням всіх наших працівників, тобто лікарів стоматологічного факультету. Раз. Друге – це було поєднання лікувального і навчального процесу. Власне, це питання, що ви задавали. Тобто ми не розмежовуємо цей процес. Під наглядом лікарів, студенти і лікарі-інтерни можуть робити якісь певні маніпуляції, ротові порожнення пацієнта. Тобто, будь-який пацієнт, який звертається до нас, він має бути готовий, що він звернувся в університетську клініку. Тобто, на нього будуть пильно дивитися очі студентів, тому що лікар, коли буде проводити якісь певні маніпуляції, його ротові порожнення, студенти все це хочуть побачити. Із-за цього, звичайно, є певний дискомфорт в пацієнтів, тому що не всі готові до того, що будуть йому в ротову порожнину заглядати інші люди, крім лікаря, який його лікує безпосередньо. І ми працюємо над цим питанням, тобто ми зробили крок в тому, що закупили певне обладнання. Це називається інтраоральна камера. Що це таке? Це такий як маніпулятор, така як ручка, яка ставиться в ротову порожнину і зображення з неї передається на екран, наприклад, в іншій кімнаті. Тобто студентам не потрібно буде стояти і дивитися безпосередньо в ротову порожнину. Вони зможуть окремо подивитися, записати все, що було зроблено, і відповідно потім поговорити з лікарем або з асистентом лікаря, який це все робив. Нам відомо, що клініка поділена за кафедрами. Розкажіть, що це, як це? Ну, власне, типу, це як підвідділення, виходить. У нас є... Почнемо з дитинства. Тобто, це у нас кафедра дитячої стоматології. Там працюють висококваліфіковані працівники на чолі з професором Авдієвим, які надають допомогу дітям. І дійсно діти там є. Тобто дітей багато. Я бачу дітей, які по декілька разів туди приходять. Тобто це свідчить про те, що діти довіряють тим лікарям, які їх там приймають. Також у нас є кафедра хірургічної стоматології. Вона в нас, частина бази знаходиться у нас на Чехово, інша частина в обласній лікарні. Тобто більш якісь складніші патології хірургічні відправляються в обласну лікарню. Таке як банальне видалення зуба, або, ну, не банальне, але видалення зуба або консультація, це ми можемо проводити все амбулаторно на Чехово. Також у нас є кафедра потужна терапевтичної стоматології. Це одна з найбільших кафедр у нас виходить. Вони надають, власне, терапевтичну допомогу, це саме лікування карієсу, його ускладнень, консультації по захворюванню слизової оболонки, професійні гігієни, ну, тобто все, що зв'язано з ротовою порожниною, просто по лікуванню. Тобто. Також є кафедра ортопедичної стоматології. Це, власне, протезування дентальними якимось протезами, тобто коронки, протези знімні,
коронки різних типів. От це от єдине, що буде не безкоштовно. Тому що в апріорі ортопедична стоматологія безкоштовною не може бути. Тобто пацієнт може прийти, проконсультуватися, визначитися якийсь планом лікування безкоштовно, а далі вже. Тобто за матеріали він змушений буде заплатити? За всю роботу. Ага, за всю роботу. Тобто ми говоримо зараз про те, що це будуть консультаційні тільки послуги. Ортопедична стоматологія. Ага. Тільки ортопед. Це коронки. Угу. Коронки, протези. Все інше у нас безкоштовно. З одного боку, це виглядає досить таки, дійсно, як ми говорили на початку, фантастично. Та? Тому що, з одного боку, я так розумію, лікарі і студенти мають можливість отримати практику. З іншого боку, тернополяни мають можливість практично, безкоштовно полікувати свої зуби, якщо вже так говорити напряму. Коли виникла, власне, ця ідея і що було зумовлено цим? Чому не раніше, чому не навпаки, ще не в майбутньому через 10 років? Бачите, кардинальні зміни, власне, на стоматологію почалися з приходом нової адміністрації у нас в університеті. Угу. Тобто, коли став ректором професор Кордон Михайло Михайлович, власне, зародилась така ідея, що зробити потужний стоматологічний відділ. Угу. І над цим питанням почали працювати майже всі відділи нашого університету. Ну, найбільше, звичайно, нагрузку на собі поніс це лікувальний відділ з очільником його професором Запорожаном Степаном Йосиповичем. Вони, власне, зробили можливість юридичного підґрунтя того, щоб ми взагалі створилися. Потім були проведені капітальні ремонти, власне, тих базових будівель, на яких ми знаходимося. Чому капітальні ремонти? Тому що, власне, те, що я говорив, потрібно було поєднати навчальний процес з лікуванням. Відповідно, створювалася така аудиторія, щоб була і установка, і навчальний процес безпосередньо один біля одного, але вони друг другу не заважали. Тобто все перероблялося по європейським стандартам. Наші очільники їздили в Європу, подивилися, як проводяться навчально-лікувальні процеси у Європі. Відповідно, ці всі ідеї були привезені сюди, в Тернопіль. Робилася це вся робота, це все юридичне і матеріальне підґрунтя, тобто 2 роки майже. Ну, от, власне, на початку цього місяця тільки прем'єр-міністр підписав розпорядження, наказ про те, що ми можемо створити на базі наших корпусів наш стоматологічний відділ. Ну, наразі починаємо тільки працювати. От, власне, слово «безкоштовно», я думаю, буде приваблювати багатьох людей, і тернополян, і в загальному стоматологія є недешевою такою, так би мовити. Як ви плануєте справлятися з великим напливом людей? Ну, розумієте, вперш за все потрібно розуміти, що в нас досить великий штат. Скільки? Ну, близько 50 чоловік. Угу. Це 50 стоматологів, чи це інші працівники? Давайте візьмемо 40 стоматологів і інші працівники. Тобто, у нас досить великий штат, ми не боїмося великого напливу. Звичайно, якщо всі прийдуть одномоментно, ми всіх одразу прийняти не зможемо. Для цього є реєстратура, яка розписує пацієнтів, відповідно, там, по дням і по годинам. В першу чергу хочу сказати, що у нас учасники бойових дій, і учасники АТО обслуговуються без черги. Ну, і само собою, безкоштовно, тому що це в нас все заплановано. Також обслуговуються без черги пенсіонери і інваліди. Ось, власне, ми розплановуємо наш робочий день так, щоб було достатньо пацієнтів на всіх кафедрах, так, щоб посягнути ту кількість студентів, яка прийде, яка зможе побачити цього пацієнта. Не стоїть задача пріоритетно прийняти максимум пацієнтів. Стоїть задача надати їм якісну стоматологічну допомогу і навчити молодих колег, які, власне, збираються стати стоматологами. Розумієте, що саме цікаво в цьому навчально-лікувальному процесі? Що студент або інтерн починає клінічно мислити. Власне, ротова порожнина – це ж не просто захворювання зубів чи слизової. Дуже багато різних захворювань проявляється в ротовій порожнині. І якщо лікар посадить до себе такого пацієнта і там побачить банальний обкладений язик білим нальотом, він же може подумати про те, що є якісь проблеми в кишківнику, розказати це далі студентам. І студент почне клінічно мислити, і оця от наша пріоритетна задача, щоб, власне, навчити студентів не тільки лікувати ротову порожнину, а взагалі займатися здоров'ям людей. Пане Віталію, стосовно того, коли має почати діяти ваша клініка, власне, ну, це відділення, і, власне, коли запуск, і коли очікує, і де
головне питання, куди людям йти, за якою адресою? Ну, базуємося ми на вулиці Чехова на Новому світі у корпусі 3 і 7. Тобто у корпусі 3 у нас знаходиться терапевтична стоматологія, всі інші підвідділи у 7 будівлі. До нас можна звертатися щоденно. З 9 до 5 ми працюємо. І субота, реальний... неділя? Прошу. Субота, неділя. Крім суботи і неділі. Єдине, що реальний прийом ведеться до 3 години, тому що з 3 до 5 це йде перед стерилізаційну обробку інструментарію, стерилізацію інструментарію, тобто підготовка до наступного робочого дня. Але реєстратура працює, і пацієнт може прийти записатися на наступний день. Раз. Друге, що хотів би сказати, це те, що в нас є потужний рентгенологічний кабінет. Тобто додаткові методи обстеження ми приймаємо не тільки своїх пацієнтів, але й пацієнтів з інших клінік. Тобто можуть надіслати до нас. В нас є прицільна рентгенографія і в нас є потужний ортопантомограф. Поки що він знімає в 2D, тобто роздруковується на листочку, але планується, в принципі, його модернізація до 3D, тобто можна буде обдивитися якусь патологію або конкретний зуб зі всіх сторін на комп'ютері. Ще великий наш плюс – це те, що прямо у дворі нашого комплексу знаходиться клінічна лабораторія. Що це таке? Тобто лабораторія, яка робить як загально-клінічні дослідження, це як загальний аналіз крові, там, загальний аналіз сечі і т.д. і т.п. Так само біохімічні дослідження. І ми плануємо, що вони будуть проводити реакцію на прецепітацію лейкоцитів. Що це таке? Це тобто, коли ми не знаємо, який анестетик колоти пацієнту і чи він його перенесе, ми можемо направити на цей аналіз, і ми будемо точно знати, на які анестетики у пацієнта немає алергії. Тобто це як проби, так? Фактично проби. Просто є проби, які проводяться безпосередньо на пацієнті, а є проби, які проводяться в пробірці, і ніяких негативних емоцій в пацієнта викликати, тобто, не будуть. Взагалі, наша задача поставити так, щоб ні один пацієнт не сідав в крісло колоти анестезію, не маючи, власне, картки підтвердження, що йому можна колоти. Зрозуміло. Наскільки я розумію, клініка вже працює, так? Як зараз ситуація от з початком? Ситуація досить позитивна. Ми відкрилися офіційно на початку місяця, так? І в нас вже є десь близько 95 пацієнтів. Для Тернополя це достатньо, тому що всі ми знаємо, як в Тернополі потрохи розноситься інформація від з уст в уста, від людини в людину, що так дійсно безкоштовно, якісно роблять. Чекайте, ви подивитесь, як буде після сьогоднішнього ефіру. Ми тільки надіємося на це. Звичайно, ми готові прийняти весь обсяг пацієнтів, які до нас звернуться, але кожен пацієнт, ще раз нагадаю, що має пам'ятати, що він приходить, власне, в університетську клініку, що там будуть студенти, там будуть інтерни. Так, за всіма діями студентів і інтернів будуть дивитися лікарі, але він має бути готовий, що він не приходить конкретно до одного лікаря. Він приходить в навчально-лікувальний заклад. Як студенти ставляться до цієї ідеї? Ну, знаючи, студент, добре, я був лінивим студентом, мені кожні новинки в моєму університеті, це було, о Боже, знову щось придумав. Як, позитивно, негативно? Дуже позитивно, розумієте, тому що студент-медик, він не може бути там заочником або теоретиком, йому треба практику. Там першу практику він там получає на у парах там з фізіології нормальної, коли вони проводять якісь досліди на тваринах, так? Але, тобто, контакт з живим тілом, скажімо так. А вже далі, коли він там приходить на третій, четвертий курс, йому дають доступ до пацієнтів, нехай це якась незначна маніпуляція, тобто огляд, пальпація лімфовузлів, це щось незначне, але він вже починає працювати з пацієнтом. Не буде такого, що коли він перший раз підійде до пацієнта вже з якоюсь серйозною роботою, у нього будуть трястися руки, пересушитися в роті, він не буде знати, розгубиться, не буде знати, що робити. Він чітко вже знає, що, що з цим пацієнтом можна робити, як це потрібно робити, і якщо в нього вдруг є якісь питання, з боку стоїть викладач, який йому все допоможе і все розкаже. Мені здається, що в нас немає таких десь при університетах чи таких клінік. Тобто це, можливо, навіть буде як заохочення для студентів, які хочуть до вас. Само собою заохочення. Бачите, нас в наших взагалі університетах Тернополя дійсно немає ніякої стоматологічних допомоги для їхніх студентів. Ми, власне, заключаємо договори з вищими навчальними закладами для обслуговування їхніх студентів. Тобто це проведення санації ротової порожнини, оглядів профілактичних. Тобто це
знову ж той самий наплив пацієнтів, але вже буде простіше, тому що студент приходить в університетську клініку, він чітко вже знає, куди він прийшов, тобто і такі самі студенти його будуть обслідувати і ставити якісь попередні діагнози. Ну що ж, ми вам дякуємо, що сьогодні до нас завітали. Я надіюся, що ті люди, які хотіли це почути і мали можливість сьогодні це почути, обов'язково почули, і сьогодні у вас буде великий наплив пацієнтів. Нагадаємо, що при медичному університеті відкрита безкоштовна стоматологічна клініка. І у нас сьогодні був в студії завідувач стоматологічного відділення Щерба Віталій. Щерба Віталій, перепрошую. Так, тому біжіть, як то кажуть, записуйтеся. І якщо ви не боїтеся ще кількох пар очей студентів, будь ласка, це зараз найкращий варіант, щоб перевірити себе. Можливо, у вас все добре, але перевіритися завжди треба. Дякую вам, що завітали до нас. Продовжуємо наш ефір буквально за мить.